відіскоп. Що стосується Криму, то є вже зараз, ми можемо про це говорити, що є частина спортсменів, тренерів, які вирішили для себе, що вони зберігатимуть громадянство України і будуть виступати далі за українську збірну. І, відповідно, ми намагаємося опікуватися їхньою долею, їм допомагати. Є спортсмени, які для себе вирішили, що вони переходять в даному випадку в Росію, керуючись виключно Конституцією Міжнародної Федерації. Ми визначили нашу позицію. Вона полягає в наступному. Федерація Росії має сплатити гроші за підготовку цих спортсменів, або спортсмени не матимуть права виступати за Росію протягом 3 років. Розрахунок грошей теж прозорий і зрозумілий. Ми розрахували по кожному спортсмену, скільки держава витратила. Ми поділили ці гроші навпіл. Ми рахуємо, що 50% спортсмени, ну, скажімо так, відпрацювали, вони виступали на змаганнях, приносили славу державі. 50% – це інвестиції в їхнє майбутнє, бо вони продовжують бути спортсменами, вони готувалися за ці гроші. І от саме ці 50% Російська Федерація має компенсувати. Ми для себе вирішили, що Федерація легкої атлетики України в разі отримання таких грошей витратить їх виключно на підготовку атлетів. Це гроші, які можуть бути спрямовані виключно на потреби атлетів, які залишилися тут, незважаючи на всі складнощі, з якими вони стикаються. І ми маємо їх підтримувати. Відіскоп. Спортивне відео.